Перша зупинка знімальної групи – СМТ «Жденіїво». У центрі селища більш-менш людно, тож питаємо думку тамтешніх жителів про об'єднання громад. Не знаю, ми такої ще не думали. Ні, я просто не зв'язаний, не знаю, нічого. Якщо взяти для Жденіїва, то невигідно для нас, для жителів Жденіїва, тому що в нас більші доходи ми маємо. Якщо взяти для інших сіл, то буде їм вигідно, звичайно. Їдемо далі у напрямку села Ростока. Періодично зустрічаємо місцевих, які радо спілкуються з журналістами. Щоправда, розповідають про наболіле, а не про об'єднання громад. Я не знаю. Наша ця не об'єднує громада, не чути нич, нич не вичікую. А що робити? Ціни повишаються, а пенсії зовсім ні, та все, що робити? Не чули ми нич, бо в нас тут тяжко про все. І то та телевізія, тяжке життя, бачите, як і хліб так довозять, а медицина теж. За 40 кілометрів вести, дочекаєтеся тут скоро, коли вона приїде. Стало зрозуміло, що тамтешні жителі про децентралізацію влади нічого не чули. Вирішили запитати у народних обранців, адже тема вкрай актуальна сьогодні. Виявилося, таки працюють у цьому напрямку. Жденівська ріка, є декілька сільських рад, села зараз, як кажуть, зменшується, населення зменшує і так далі. Моя така думка, що фактично мала би бути одна сільська рада на цілу ріку. Це моя така особиста думка. Значить, села би мали входити туди Ростока, Кичирне, Перехресне, Буковець, Щербовець, Збин. Пашковець, далі Підполозя, Грабівниця, Ялове. Це б дало, по-перше, економію коштів, по-друге, кошти б се акумулювали, значить, в одному місці, і може би проводити якісь роботи і так далі. Зараз йде фактично розпорошування коштів. Пан Іван каже, на наступній сесії Жденівської селищної ради підніматиме питання. Загалом у Воловецькому районі жодної ініціативи щодо об'єднання громад не зафіксовано. Про це повідомив депутат райради. Тут були лектори з Асоціації сіл і міст України, читали нам таку лекцію про те, що дійсно у нас на Жденіївській цій ріці варто об'єднатися. Це економить сильно бюджет. Крім того, сама децентралізація бюджету буде відбуватися. Буде можливості користуватися грошима. Але, як сказати, не дуже наші голови селищних рад мають ініціативу таким займатися. Пан Іван, як житель Жденіїва, каже, підтримує необхідність об'єднання громади з центром у селищі. Якщо ми не проявимо ініціативу, моя думка така, що нас просто-напросто можуть нас об'єднати у одну громаду Воловецьку, по суті, що нічого не поміняє, тому що ми зараз живемо в Воловецькому районі. А цей район вже став, як кажуть, неефективним. Тож попереду багато роботи. Починатимуть із громадських слухань, аби роз'яснити тамтешнім сутність та переваги об'єднання. Що з цього вийде, будемо стежити за розвитком подій та інформувати у наступних сюжетах.